І хочу зараз окремо сказати усім нашим людям в Криму, в Севастополі, в усіх окупованих районах півдня та сходу нашої держави, у поки що окупованих районах. Дорогі українці, усі ви відчуваєте, що російська присутність на нашій землі не назавжди. Я знаю це. Україна поверне свою територію, своїх людей. Ми нікого окупантам не залишимо. Крим буде повернуто, Крим – це наше. Жодна Росія там бути не може. Це наше і більше нічиє. А ну, переключи какой-нибудь другой канал. Субъектам Украина довела. То же самое. Это же как к Новому году. Там что-то написано вот в этих мелких буквах, когда переключаешь, то пишется.